Чи легко працювати в чоловічому бізнесі? Про це не зі слів знає одна з учасниць «Щі-конгрес» Надія Васильєва. Будучи вже багато років генеральним директором Microsoft Україна, вона не лише навчилася балансувати між особистим життям та кар'єрою, а й стала лідером великої чоловічої команди. Уміння брати на себе ризик, рисковать, видеть возможности и, соответственно, делать шаг вперед, брать на себя ответственность – это тот секрет успеха, который позволяет быстрее продвигаться по карьерной лестнице. На самом деле не столь важно, мужской коллектив или женский, важно, играешь ты свою роль и добавляешь ли ты ценности всей команде или нет. На «Щі-конгрес» завітали не лише бізнес-леді. Акторка студії «Квартал 95» Олена Кравець теж ділилася своїми жіночими секретами. Каже, коли маєш багато справ, тоді вдається поєднувати без втрат роботу та родину та бути завжди в тонусі. Своєю чергою переконана, на цьому форумі вона зарядилася новою енергією від успішної бізнес-леді. Я дуже сильно вдохновляюсь на таких вечорах, тому що я вряд ли підтримую дуже якийсь серйозний діловий розмов о фондовому ринку і об цих технологіях. Да? Вряд ли я буду компетентна в цій області, тому що це не моя сфера діяльності, але вдохновитися їх умом, їх способністю балансувати на вот этом вот поприще в таких серйозних сферах, мене це дуже сильно заряджає. От мені для таких жінок хочеться створювати щось, щоб їм нравилось. Організатори кажуть, при виборі учасниць «Щі-конгрес» намагалися зібрати успішних жінок з абсолютно різних галузей діяльності. Ми таким образом зібрали тих жінок, які нас вдохновляли, яких ми вважаємо успішними в балансі сім'ї і кар'єри, і яким є що сказати, для того, щоб поділитися опитом з нашою аудиторією і зарядити енергією дівчинок, які вибирають, або мечуть, або думають, помучиться, або вийде, на успіх і на дерзновення все-таки самореалізовуватися і як мать, і як жена, і як професіонал. «Щі-конгрес» став першою такою зустрічю успішних українських жінок. Організатор економіка Communication Hub обіцяє, такі конгреси тепер проводитимуть щороку.